Почнемо вже зараз із таких вступних ремарк. Зробимо кілька вступних ремарк для того, щоб все-таки дати ще час учасникам долучитися. Поки так, всім доброго вечора. Я дякую всім за те, що долучилися до сьогоднішнього вебінару. Сьогодні ми продовжуємо нашу серію вебінарів із Міжнародним комітетом міжнародного права АПУ, Асоціації правників України. І ця серія вебінарів, вона присвячується і фокусується на міжнародних судах і трибуналах. Тобто кожного разу ми спілкуємося про різні міжнародно-правові інституції, які функціонують, про їхній статус, про їхню роль. Сьогодні в нас дуже цікава тема і важлива тема в контексті міжнародних політичних подій і в контексті українському контексті загалом, тема Європейського суду і прав людини. Ми поговоримо про роль та функції Європейського суду і прав людини, про деякі справи, які розглядаються, звичайно ж, в межах того, що може бути публічно оголошено і розказано сьогодні. Мені надзвичайно приємно представити сьогоднішнього спікера, приємно, тому що різні вебінари в нас відбуваються так з академіками і з практиками-академіками. Сьогодні, власне, Ольга Дмитренко, дуже дякую вам, Ольга, за те, що ви долучилися до вебінару, знайшли час. Ольга – юрист Європейського суду з прав людини. Ольга працює в Європейському суді з прав людини вже досудовий час і розповість трошки про свою практику сьогодні. Тому ми почуємо, я впевнена, дуже багато цікавого з точки зору практика цієї міжнародно-правової інституції. Дякую вам ще раз, Ольго. І перед тим, як я передам Ользі слово, я скажу так, щодо вступних таких моментів. Запис буде. Тетяна, запис уже розпочався, наскільки я бачу. Як завжди, вебінари будуть поширені на сторінці Асоціації правників України і в соціальних мережах, і поширено на сайті Асоціації правників, тому ви зможете подивитися у записі, так, якщо вам потрібно буде відлучитися, або якщо ви долучились до вебінару із запізненням. Тому запис вже в процесі. Крім цього, як завжди, сьогоднішня дискусія буде, звичайно ж таки, обмежена в часі. Ми маємо одну годину, тому дуже прошу вас, питання, які ви маєте по ходу нашої презентації і виступу пані Ольги, задавати в форматі Q&A і в чаті. Ці питання ми будемо розглядати, якщо найбільш зручний час і формат, тобто пані Ольга буде відповідати на них по ходу презентації або в кінці. І так, в нас година, це по часу. Остання в мене така вступний коментар, це те, що, звичайно ж, ми сьогодні обговорюємо і думки, так, які висловлюються, і позиції, і якісь ремарки, вони, відповідно, пані Ольги Дмитренко, мої особисті також, можливо, або навіть точно, так, але вони не репрезентують якісь ремарки, позиції наших офіційних організацій, де ми працюємо, працевлаштовані, чи будь-яких інших організацій, членами яких ми являємося. Ось тому на цьому анонсі я передаю з надзвичайною приємністю слово Ользі і розпочинаю. Дуже дякую, Наталія. Мені дуже приємно брати участь в цьому заході. І дійсно, як сказала Наталія, от хто-хто, я точно практик. Тобто, можливо, враховуючи обсяг моєї роботи, навіть іноді буває так, що учасники заходу іноді знають більше про практику Європейського суду, ніж я, тому що я покажу вам і розкажу про статистику і про те, чим ми тут займаємося, і, власне, поточної роботи дуже-дуже багато. От, я працюю вже все жіно. От в цьому році це 20 років, прямо мені аж не віриться. От, але в мене є невеличке прохання, будь ласка, швиденько напишіть одне слово в чаті, який у вас, власне, є досвід
щодо Європейського суду, напишіть теорія чи практика. От, щоб я просто трошечки орієнтувалася на аудиторію, власне, і щоб ця година була максимально корисною для тих, хто бере участь. Відповідно, ну, щодо запису, то там уже як повезе. От. Пізніше, але сподіваюся, що ми всі, включаючи мене, отримуємо якісь нові знання після цієї години, по результатах цієї години. Власне, значить, в чому буде полягати моя розповідь? Тобто я все-таки трошечки розкажу про те, що таке суд і як він був створений, для чого, і, відповідно, процедура, які він розглядає справи, як звертатися до суду. От, і якусь частину часу я теж приділю зараз ситуації, яка зараз, які справи на розгляді суду, які проблеми. Особливо ми не можемо уникнути того, щоб не говорити і не дивитися на будь-що, про що ми говоримо, через призму війни. І це, власне, те, з чим я стикнулася особисто для себе, навіть готуючись до цього вебінару, те, що я зрозуміла, що, власне, деякі речі можуть реально здаватися настільки другорядними, от, що там говорити, як обираються судді Європейського суду, от, коли новини переповнені просто, ви самі знаєте чим, от, але як би там не було, все-таки дійсно суд відіграє, на мою думку, важливу роль в тому, що відбувається, ну, поговоримо про це детальніше в ході вебінару. Значить, тема наша. О, я забула, вибачте, треба зробити share screen. Так. Так, значить. Більшість у нас все-таки теоретичних. Та, я бачу. Ну, власне, добре. Значить, ну, почнемо. Тема досить загальна. Значить, це роль і функції Європейського суду з прав людини. Значить, перш за все, презентація. Що? Зникла презентація? Так, вибачте. Зараз ми це виправимо. Так, чекайте. Так, ну і що ж таке? А. Так. Все нормально? Так, зараз бачимо все. Чудово, я прошу вибачення. Значить, перш за все, те, про що я завжди говорю при час таких зустрічей, те, що загальне сприйняття у нас трошки викривлено в тому контексті, що ми всі сприймаємо, ну, ми всі, часто суд сприймається як так, своєрідна панацея, от поскаржимося в Європейський суд з прав людини, от Європейський суд з прав людини винесе рішення, якби, ну, суд – це не ідеальна панацея від усього. І коли, наприклад, я прийшла працювати в суд, в мене було таке враження, що люди сприймають суд, от як там раніше скаржилися царю, а потім скаржилися в Комітет комуністичної партії, значить, зараз скаржиться в Європейський суд з прав людини. Але перше, що необхідно пам'ятати, суд створений для забезпечення дотримання високими договірними сторонами їхніх зобов'язань за конвенцією і протоколами до неї. І, власне, ось його завдання – це механізм контролю за дотриманням конвенції. Відповідно, наступні питання, які будуть виникати, а що, власне, гарантується конвенцією, чи вона розповсюджується на виключно всі відносини в суспільстві, незалежно від того, чи це відносини між людиною і державою, чи це відносини між двома окремими індивідуумами. І, звісно, якщо ви подивитесь взагалі на процедуру, і на права, які входять зараз в обсяг прав, протоколи, які були прийняті до конвенції, ми побачимо, що еволюція відбулася просто неймовірна. Ну і, відповідно, практика суду так само. От що порівняні з часом, коли суд був створений, і далі, якщо ми
взагалі мовчу про війну. От, бо конвенція насправді була написана для дії в мирний час. І це дуже великий виклик для суду, це її застосування в військовий час. Але все по порядку, почнемо з того, власне, з кого складається суд. Суд складається з 46 суддів за кількістю високих договірних сторін. Відповідно, ще якийсь час назад це було 47, зараз, коли Росія припинила бути високою договірною стороною, це 46 суддів. Вимоги до суддів. Повинні мати високі моральні якості, бути юристами. І тут ще такий цікавий момент, те, що раніше, власне, це було до 1 серпня 2021 року, була вимога, що суддею може бути особа до досягнення 70 років. І зараз це трохи змінилось, тобто прив'язка вік прив'язується до процедури, тобто ви бачите, що кандидати повинні бути молодше 65 років станом на день подання парламентською асамблеєю запиту щодо списку з 3 кандидатів. Що це таке? Зараз скажу трохи пізніше. Значить, судді обираються парламентською асамблеєю від кожної високої договірної сторони більшістю поданих голосів за списком з 3 кандидатів. Знову наш список. І обираються на строк 9 років. Тобто, якщо раніше суддею можна було бути до досягнення 70 років, то тепер, якщо ми оцю вимогу дотримуємо, повинен бути молодше 65 років, уявімо, що обрання пройшло досить швидко, то, відповідно, це мінімум 74 роки. Значить, беруть участь у роботі суду в особистій якості, і жоден суддя не може бути звільнений з посади, тільки якщо судді більшістю 2/3 голосів не ухвалять рішення про його невідповідність установленим вимогам. І зразу хочу сказати, завжди про це питають, я не знаю про такі випадки. От, що, власне, було проголосовано про невідповідність установленим вимогам. І тепер, от, власне, якщо комусь цікаво, бо процедура теж розвивалася порівняно навіть з тим, от за мій час роботи в суді, от, що з'явилася, наприклад, спеціальна комісія, яка попередньо консультує уряд з приводу цього списку, тобто як відбувається взагалі це обрання. Парламентська асамблея робить запит до держави надати з проханням надати список з 3 кандидатів. На національному рівні проходить процедура відбору, яка вона для кожної країни, це вона вирішує це сама, але є вимоги до цієї процедури. Потім список подається до парламентської асамблеї, але перед цим проходять такі неформальні консультації з спеціальною комісією, яка робить неформальні рекомендації з приводу того, чи ці кандидати відповідають тим вимогам, які зазначені були вище. От. І потім держава все може не погодитися з цією рекомендацією, подати список все рівно до парламентської асамблеї Ради Європи. І тоді кандидати проходять співбесіду ще в іншому комітеті, який робить рекомендацію вже офіційно до парламентської асамблеї. І асамблея може прийняти цю рекомендацію, чи може прийняти список, чи відхилити. От. І якщо асамблея приймає список, то тоді вже проводиться голосування. Тобто це така досить складна, досить довга процедура, яка може тривати навіть 2 роки, наприклад. От, але я вам хочу показати, от буквально є новий документ, власне, кому цікаво, от англійською мовою він дуже новий, бачите, 17 січня, тобто буквально позавчора, оприлюднений, і який стосується от власне процедури, як відбувається от selection procedure і далі от поетапно. Ну от, якщо комусь цікаво, то от є такий документ. Це що стосується суддів. Тепер, повертаючись до того, що я сказала перед цим, як ми бачимо, конвенція була підписана в 50-му році.
вступила в силу в 53-му, пройшли вибори суддів, перше засідання, ми говоримо про січень-лютий 59-го року, і перше рішення було в 60-му році. Це справа Лолес проти Ірландії стосувалася порушення 5-ї статті конвенції, яка гарантує особисту свободу. І теж я не хочу зараз вдаватися в ці деталі, але просто для загального розуміння і для еволюції, яка відбулася, власне, у функціонуванні суду, раніше суд складався, тобто була комісія і був суд. І суд був, так би мовити, як другий етап в процедурі розгляду справи, плюс, наприклад, право на індивідуальне звернення, воно взагалі виникло трохи пізніше, і на самому початку тільки три держави, я досі не можу знайти, які це три держави, які визнали право на індивідуальне звернення до суду. І тут, відповідно, це було дуже закономірно і логічно на початках, тому що, власне, тільки закінчилася Друга світова війна, ще ідея державного суверенітету, вона надзвичайно сильна в тому контексті, як це так, що окрема особа може судитися з державою. Тобто це була неймовірна новація, от, тоді як зараз взагалі, ну, тобто це нікого не дивує. От. І тому процедура була дуже обтяжена, максимально заточена на дружні врегулювання. От. І це тільки пізніше уже, коли в 98-му році вступив в силу 11-й протокол, який, власне, і створив суд як єдиний орган, тобто комісія перестала існувати. Повертаючись в моїй презентації назад, значить, теж відбулися, тобто ми бачимо, що є еволюція, як і на рівні процедури, так і на рівні, власне, тих прав, які гарантовані конвенцією, зокрема, якщо конвенція, це можна говорити про 14 статей, які, власне, гарантують самі права, навіть менш, тому що перша – це загальна стаття, тобто 13. От, то вже починаючи з 52-го року починаються приймати і вступати в силу додаткові протоколи. Тут я зібрала, власне, додаткові протоколи, які стосувалися, власне, прав. Тобто з'являються перший протокол, я тут не написала нічого, але ну, це досить відомий протокол, тому що це перша стаття першого протоколу – це захист права власності, це право на вибори, право на освіту. Далі ми бачимо четвертий – заборона позбавлення волі, свободи за борги, свобода пересування, теж друга стаття четвертого протоколу, часто ми про неї говоримо. Шостий, тринадцятий – це скасування і повне скасування смертної кари. Дванадцятий протокол – дуже важливий, загальна заборона дискримінації. І теж статті з сьомого протоколу – відшкодування в разі незаконного засудження, право не бути притягненим до суду або покараним двічі, рівноправність кожного з подружжя, стаття 5 сьомого протоколу. Тобто з часом додається все більше і більше прав до тих первинних прав, які були закріплені в конвенції. Так, тут у нас нічого не пропущено. Значить, але другий блок – це протоколи, які приймалися в зв'язку з тим, що виникала необхідність реформувати, власне, функціонування суду. І основна така дуже вагома зміна відбулася в 98-му році, коли замість комісії і суду, я ще забула сказати про комітет міністрів, який відігравав окрему роль, от, але просто часу у нас не так багато. Це досить теоретичні такі знання, я не хочу на це витрачати багато часу. Ну і плюс вони історичні, скажімо так. От. Але що важливо, що з часом, якщо от ми порівняємо, тут от дивіться, ці протоколи, на початках їх досить багато, але останні ми бачимо це 2002 рік. Тоді як навпаки зміни в процедуру починаються активно,
прийматися якраз після 2000, власне, вже в нашому столітті. От, і якщо основна реформа – це 98-й, то далі ми говоримо, власне, така дуже серйозна зміна – це 2010 рік, яка дала можливість судді приймати рішення одноособово. І тут я теж хочу провести такий маленький квіз серед тих, хто бере зараз участь. Напишіть, будь ласка, середній процент, який ви думаєте, кількість справ, яка з тих справ, що надходять до суду, яка кількість справ визнається неприйнятною. От, і, можливо, Наталія потім озвучить якусь нам середню цю цифру. От, тобто, яка кількість, який процент справ з вашої точки зору є неприйнятною з тих, які подаються до суду. От. Ну і тоді буде зрозуміло, наскільки якби оця зміна вона була важливою, те, що суддя може приймати рішення одноособово про неприйнятність справи. І було також новий критерій прийнятності – це наявність чи відсутність значної шкоди для заявника. Якщо буде час, я скажу про це пізніше. От, і такі от теж серйозні зміни – це 15-16 протокол, це 13-й рік, але 16-й вступив в силу у 18-му році. Це можливість звертатися за консультативними висновками з питань інтерпретації та застосування прав, і це відбувається все частіше і частіше. Відповідно, судові органи національні звертаються до суду. І протокол 15-й, який підкреслив принцип субсидіарності і доктрину свободи розсуду, і зменшив строк на подання заяви – 4 місяці. Але ці зміни, як ми бачимо, вони вступили в силу з 1 серпня 2021 року, і з 4 лютого 2022 року діє новий строк – 4 місяці на те, щоб подати заяву до суду після вичерпання ефективних засобів захисту на національному рівні. Так, тепер, значить, от чому, власне, ця реформа, чому вона була важлива і досі є важливою? У нас тут, Ольга, такі відповіді від 95 до 99%, 90 до 99%, 40%, а по Україні зазначив учасник, що 80%, здається, визнавались неприйнятними. Це такі варіанти? Так. Так, добре. Зараз я скажу вам відносно правильну відповідь, відносно, тому що поясню чому. Як ви бачите зараз оцю статистику, в той момент, коли 2011-2012 роки було приблизно 150 тисяч справ. От, я вже точно не дивилася якби прям детально, але ця цифра відповідає дійсності. Тобто тоді звучали такі висновки про те, що якщо для того, щоб розглянути всі ці справи, суд повинен взагалі припинити приймати нові заяви, і тоді, тобто там закрити двері, вікна, пошту вимкнути, факс, от, і тоді за 10 років суд зможе розглянути от всі ці справи. От, тому відповідно багато змін вже відбулося і багато ще відбувається. От, і тому цифри, які зараз на екрані, це кількість, тут, до речі, є помилка, яку треба виправити, це не кількість рішень на розгляді, це кількість справ на розгляді. Це просто неймовірно, як можна було зробити таку помилку. От. Але як ми бачимо, 16-й рік – це вже вдвічі скоротилася кількість. 19-й рік – далі воно пішло на низ 56, майже 57 тисяч. От, але далі почався зріст назад. 21-й рік – 65 майже тисяч. І 22-й рік
75 тисяч. Тобто я брала тут цифри, які в мене були, тому ви бачите, тут трохи, ну, не можна прямо їх, спочатку можна порівнювати, бо це той самий період, це травень, червень. От тут в мене є цифра на кінець року, от, але все рівно навіть з власної роботи я можу сказати, що все рівно, якщо ми порівнюємо кількість справ, які надійшли, і кількість справ, які були оброблені, а кількість оброблених справ все рівно менше, навіть не дивлячись на ту реформу, яка відбулася. Тобто ми все рівно не встигаємо всі їх обробити швидко, і кількість справ накопичується. Це окрема тема, можна дуже багато з цього приводу говорити. Власне, на даний момент, на жаль, тенденція така. З чим вона пов'язана, теж можна дискутувати, але, може, і з подіями, які відбуваються в Європі на даний момент, але, як би там не було, наша реальність отака. Ну і трохи статистики, те, що за весь час своєї роботи суд прийняв майже 21 тисячу, є 21 тисяча рішень, в яких, як мінімум, знайдене одне порушення. І я не кажу вже про рішення про неприйнятність або рішення, де не було знайдено порушення. Тобто це досить висока цифра, як на мене. І країни, проти яких винесена найбільша кількість рішень, от ви можете теж подивитися в базі HUDOC, це база судових рішень, яка є доступна, там видно прямо Україна, до речі, там уже, тому що я здивувалася, чому України тут немає, але Туреччина – це абсолютний рекордсмен, це 10 тисяч чимось, потім Росія – 5 чимось, Італія, Румунія, Польща – більше 3,5, і Україна там майже 3 тисячі чимось наздоганяє. От, але теж ми говоримо про зараз рішення, в яких або було знайдено порушення, або не було знайдено порушення. Тобто рішення щодо прийнятності чи неприйнятності тут не містяться. Тобто це ми вже говоримо про розгляд справи по суті. Так, тепер, значить, так, про це ми поговорили. Значить, реформа. Відповідно, в чому полягала реформа? Повернемося трохи назад. Значить, окрім того, що, і тут я вам даю відповідь відносно, бо, знову-таки, сказати точну цифру мені важко, це треба робити серйозне дослідження, яке я, власне, робила щодо справ, поданих між 98-м і 2008-м роком. І тоді цифра була 97% неприйнятних справ. З усіх справ, які надходять до суду, 97%. Україна 96%, якщо я не помиляюсь. От найнижчий процент був 80%. Це була Італія і Туреччина. Зараз важко сказати, можливо, цей поріг нижчий. Тому що, власне, я думаю, на даний момент фокус змінився. Ми зараз отримуємо більше, не так більше неприйнятних справ, хоча їх все рівно багато, як ми отримаємо справи, які називаються well-established case law. Тобто це справи, по яких уже є розвинена судова практика, і з правової точки зору уже суд до цього додати нічого чи відняти нічого не може. Це такі категорії справ, як скарги на умови тримання під вартою, скарги на тривалість судового розгляду, якісь типові скарги, де, наприклад, щодо окремої країни вже є рішення, і, власне, всі інші заяви – це вже те, що називається follow-up, тобто такі самі справи, які вже можна розглядати, власне, факти там особливо не відрізняються, не потребують якогось додаткового аналізу. От. І кількість таких справ реально дуже велика. Але у нас є право на індивідуальне звернення, про яке я говорила на початках, тобто те, що ми реально не можемо цього ніяк обійти це, хоча дуже цікаво,
справа Бурміч та інші, про яку, я думаю, ви всі чули, справа, якою суд, Велика Палата викреслила з списку суду 12 тисяч справ, поданих проти України, які стосувалися невиконання судового рішення на національному рівні, і передані до Комітету міністрів, які я теж зазначала раніше, власне, приймаючи такий підхід, що оскільки перше рішення було прийнято ще взагалі в 2005 році, де було констатовано порушення через те, що є рішення на національному рівні щодо присудження заявнику якоїсь суми, яку йому винна держава, це часто була зарплата шахтерів або вчителів, далі це були виплати соціальні, виплати пенсії, виплати різних соціальних виплат, і які теж були присуджені національними судами, і заявники їх не отримували. Власне, тобто перше рішення було ще в 2005 році. Після цього було пілотне рішення Юрій Ніколаєвич Іванов. Назва така не тому, що ми відповідно дуже поважаємо заявника. Справа Іванов проти України, була справа Юрій Іванов проти України, відповідно, це Юрій Ніколаєвич Іванов, це щоб відрізнити її від інших справ людей з такими самими ім'ями, прізвищем. От. І це була пілотна справа, і Україна, власне, після цього не зробила ніяких змін, і ми продовжували отримувати ці заяви. От, власне, після цього от було прийнято таке рішення, причому суд написав, що він за собою залишає право відновити розгляд цих справ, от, але далі поки що ситуація лишається от в такому стані, а зараз почалася війна, от, тобто взагалі це питання досі от так і лишається, тобто ці справи передані в Комітет міністрів, це в рамках, що це виконання оцього пілотного рішення Юрія Ніколаєвича Іванова. Це, власне, вже компетенція Комітету міністрів далі слідкувати за виконанням пілотного рішення. От. Але, знову-таки, суд може ще назад до цього повернутися, це поки що відкрите питання. От. Тобто це така була спроба, яка теж спірна, можна проводити вебінар тільки на цю тему. От, але, наприклад, ось. Далі щодо, власне, як відбувається розгляд заяви в суді і які вимоги до подання заяви. Тут велика реформа була з приводу застосування статті 47 регламенту суду, який це дуже довга стаття, яка містить в собі вимоги до того, що має бути, як має бути оформлена заява. І, власне, до 2014 року, звичайно, ця стаття існувала, вона не з'явилася в 2014 році. Але на практиці це відбувалося таким чином, що заявники зверталися до суду, і от секретаріат реєстрував заяви і писав заявнику: «Ой, а нам тут не вистачає судових рішень». І проходить півроку, заявник присилає ці рішення, і потім тільки заява реєструвалася і ставилася на полицю і чекала свого часу, поки вона в хронологічному порядку заяви буде вона розглянута. От, і ще через 5-6 років заявник отримував рішення про те, що його заява неприйнятна, тому що вона подана з пропуском 6-місячного строку. От. А бувало так, що це попереднє листування з заявниками тягнулося взагалі роками, ну, от, тому що, по ходу, заявник ще якісь нові починав скарги подавати, ну, от, і кожен раз це якийсь новий працівник секретаріату, який працює з цією справою, і ти вже взагалі не пам'ятаєш, що там було кілька місяців назад, тобто, по суті, для тебе це як нова справа. Ну, от, тому оці формальні вимоги до заяви, от, можливо, ті, хто мав якусь практику, я бачила там відповіді, що трошки практики, хто подавав заяви, знають, що вимоги досить жорсткі,
якби є формуляр, який треба заповнити, і тільки після того, як буде подана заява, яка повністю відповідає вимогам статті 47, тільки після цього зупиняється строк, оцей 4-місячний на даний момент, і заява реєструється, вважається такою, що вона подана до суду. І це такий, можна сказати, компроміс між ідеями, які висловлювалися на те, що а давайте, нехай заявники, в них буде юрист їх представляти в обов'язковому порядку з самого початку. Але знову повертаємося, право на індивідуальне звернення, плюс є вразливі категорії заявників, ті, хто знаходяться в ув'язненні, тих, хто не мають коштів для того, щоб найняти собі юриста. Ну, тому ця вимога, вона формально не була запроваджена, тобто заявники мають бути представлені юристом, але вже в момент, коли відбувається комунікація з урядом, для первинного подання це не потрібно. Але замість цього є формальні вимоги до оформлення, і видно при роботі з справами, що була якась юридична допомога надана заявнику, навіть якщо він або вона не вказують, що у них є представник-юрист. Тобто це те, що почало активно застосовуватися, ці вимоги, в 2014 році. І далі теж це можна всю інформацію побачити на сайті суду. Я покажу вам дуже швидко хід розгляду заяви. Там у мене написано справу, це я дуже поспішала трохи з презентацією. Значить, власне, тут навіть є провадження на національному рівні. І далі вичерпання національних засобів захисту, звернення до суду. І далі критерії прийнятності, про які, може, дуже швидко я скажу. І далі, як заява розглядається. Тут міститься теж виконання рішення. Але тут у нас є спрощена схема, щоб було швидше, це теж ця є на сайті суду ця інформація. Власне, індивідуальна заява. І у нас суддя одноособово. Тобто теж ця новація, яка з'явилася. Справи, тобто спочатку іде адміністративна робота чи заява оформлена належним чином, далі відбувається уже те, куди заява іде. І ми бачимо одноособовий склад суду. Це відверто неприйнятні заяви, тобто подані з пропущенням строку, погано мотивовані, невичерпання національних ефективних засобів захисту або неприйнятні, оскільки не дотримані інші критерії прийнятності, про які я скажу пізніше, але це, власне, ситуації, коли взагалі ніяких сумнівів немає. Якщо є певні сумніви, може розглядати комітет з трьох суддів. Ви тут бачите, є ухвала про неприйнятність. Тобто комітет може приймати, і при цьому він може приймати як рішення деплану, тобто без комунікації з урядом, так і комітет розглядає, може приймати рішення, справа буде повідомлено про справу уряду, уряд надасть свої коментарі, і після цього комітет може все рівно вирішити, що справа неприйнятна. Але комітет, в основному завдання комітету, це розгляд оцих справ, про які я казала, яких дуже багато, це справи, по яких вже є усталена судова практика, well-established case law, тут спрощена процедура, комітет розглядає такі справи, власне, по термінах розгляду. Якщо заява неприйнятна, то, як правило, з моменту подання заяви до винесення рішення проходить десь місяці 4, в середньому, я б сказала, не більше, мабуть. Буває більше, але не більше. Комітет, якщо ми говоримо про усталену судову практику, то це в районі десь 1 року. Палата, відповідно, тобто це вже, якщо ми бачимо, що справа, скарги, судячи з усього, прийнятні,
Так, а чому? От я можу посунути. Значить, то палата 7 суддів, яка теж може визнати справу неприйнятною, от, або вже розглядає, власне, і приймає рішення, або в більшій кількості справ це рішення щодо прийнятності і суті, але може навіть бути і окремо спочатку ухвала щодо прийнятності, потім рішення по суті. До речі, от на наступному тижні, я думаю, що ви всі, можливо, знаєте, що буде оголошення на рішення Великої палати у так званій справі про Боїнг Україна і Нідерланди проти Росії. Це буде рішення про прийнятність щодо прийнятності Великою палатою, яка може розглядати, от ми тут бачимо такі крапочки, які ведуть відмова від розгляду справи на користь Великої палати, тобто Велика палата може за певних обставин розглядати як, ну, скажімо, перша інстанція, да? Тому що за інших обставин у нас палата, розгляд палатою – це як перший крок, і рішення палати, окрім рішення про неприйнятність, всі інші рішення можна оскаржити до Великої палати. Знову таки, ця схемка, ці всі я взяла, це інформація з сайту суду, тобто кому цікаво, та кому це потрібно, особливо теж, якщо ви практикуючий юрист, дуже важливо розуміти, де ваша справа, на якому етапі, але суд посилає дуже багато пояснюючих матеріалів, дуже багато всього є на самому сайті суду, от, тобто зараз, порівняно з тим, що було раніше, дуже багато цієї інформації. От, так от, те, що я не сказала про терміни розгляду палатою. Палатою тут може бути, звичайно, і роками, на жаль, справа розглядатися з різних підстав, причин. От, але це справа прискорюється, якщо ми порівнюємо з тією ситуацією, яка була раніше, коли реально справи розглядалися в хронологічному порядку, окрім ситуації, коли давався пріоритет, тому що або там людину мали екстрадувати в іншу країну, де там, наприклад, їй загрожує смертна кара, або, наприклад, мова йде до доступу до дітей, і, відповідно, тут чекати 5 років ніхто не буде. От, тому ще в цьому плані багато роботи і на рівні нашому внутрішньому організації, як відбувається робота з справами, от, і плюс реформи процедури, як ми бачили, що суддя може одноособово приймати рішення, починаючи з 2014 року, от, і це, до речі, теж ще і запровадження нового критерія прийнятності, про який я скажу трохи пізніше. Останнє, про що б я хотіла тут сказати, це про статтю 39 регламенту суду, це застосування так званих тимчасових заходів. І це суд робить іще до початку взагалі будь-якого розгляду. Оце окрема процедура, коли заявник може звернутися, і головний критерій – це наявність непоправної шкоди для життя і здоров'я. Тобто мене висилають в Сомалі, і я там загину, або там, в Північну Корею, або я знаходжусь в ув'язненні, мені не надають невідкладну медичну допомогу, і якщо це не зробити, або там не зробити якусь операцію, то я помру. Тобто це в основному, це дві такі головні категорії, які трапляються по відношенню, або траплялися по відношенню до справ, поданих проти України, але практика суду тут дуже-дуже цікава. Тут є і справи Сідлецька проти України, про яку ви, я впевнена, чули, про заборону до доступу до журналістських джерел, і, власне, до телефона журналістки, якщо я не помиляюся. І, наприклад, позбавлення ліцензування, заборона виходу в ефір – це грузинська справа, от, тобто 39 стаття, і навіть вона була в справах, от, перше застосування було Грузія проти Росії під час подій 2008 року, де суд сказав, що обидві сторони повинні утриматися від дій, які можуть, от, власне, нанести цю незворотню шкоду життю і здоров'ю. Тут, звичайно, теж це
тема окремого вебінару – застосування тимчасових заходів. От, дуже цікава тема, але, власне, це те, що може зробити суд, ще не починаючи, власне, розгляд по суті, це рекомендувати державі утриматися від певних дій або навпаки зробити певні дії. От, і якщо держава, наприклад, вийшла заявника, екстрадіює чи депортує, от, або не надасть, наприклад, необхідну медичну допомогу, то тут буде знайдено порушення статті 34, от, яка якраз говорить про індивідуальне право на індивідуальне звернення до суду, тобто, власне, от те, що держава повинна не перешкоджати і забезпечувати оце індивідуальне право на індивідуальне звернення до суду. Критерії прийнятності. Я трохи про це вже сказала. Тобто важливо теж пам'ятати, що окрім того, що от найголовніше, мабуть, це раціональна матерія, тобто про що ви скаржитесь. Те, що я казала на самому початку, власне, суд не є панацеєю, а є механізмом його функціонування, це механізм контролю за дотриманням конвенції і протоколів до неї. Тобто я не дарма казала про права, які закріплені в конвенції, права, які були додані в протоколах. Тобто перше, про що вам треба пересвідчитися, чи це гарантується конвенцією. І в це входить не тільки от прямий текст, да? Якщо ми візьмемо текст будь-якої статті, наприклад, там стаття 3 конвенції «Заборона тортур», от, в ній нічого не говорить про те, що якщо людину було піддано тортурам або нелюдському такому, що боже, вилетіло українською мовою «degrading treatment», поводження, що проти гідності, от, то, власне, треба це розслідувати. Це вже практика суду, яка тлумачила це положення, це право таким чином. І тут важливо, відповідно, знати практику суду, і з певної точки зору можна сказати, що конвенція поширюється, ну, майже на все в суспільстві. От, але знову-таки тут перше, ніж подавати заяву, варто пересвідчитися, що те, на що ви скаржитеся, дійсно це право гарантується конвенцією і, зокрема, наступне отрасіоне персони, хто і проти кого. Чи держава несе за це відповідальність, тому що важливий момент, те, що теж конвенція, це високі договірні сторони гарантували ці права. Вони зобов'язалися їх дотримуватися, забезпечувати функціонування цих прав. І тому ви не, ну, навіть в ситуації, наприклад, якщо відбулася бійка між двома приватними особами, да, ми можемо сказати, ну і при чому тут держава? Знову-таки практика суду, це позитивні зобов'язання, процесуальні зобов'язання, розслідувати цю подію, теж мати в своєму арсеналі такі інструменти, щоб такі дії не проходили безкарно, навіть у випадку дій приватних осіб. Тому, власне, теж важливо, хто і проти кого скаржиться. І теж, чи є заявник, чи від є жертвою. Де відбулися ці події, коли відбулися? І раціоне темпоріс, тоді, якщо, наприклад, от, ну, по відношенню до України, це все було вже дуже-дуже давно, от, це 11 вересня 98-го року, якщо не помню, 98-го, коли вступила конвенція в силу, і чи 97-го, це вже настільки було давно, що, власне, я вже я давно про це не згадувала, от, а ми, ну, про це не говоримо вже зараз, але от по відношенню до Росії це зараз з'явився новий критерій, тому що з певного моменту Росія перестала бути стороною конвенції, відповідно, скарги, які подані після цього, вони неприйнятні раціоне темпоріс. Далі ми говорили про вичерпання ефективних засобів захисту на національному рівні, строк звернення зараз – це 4 місяці. Дуже важливий критерій – обґрунтовані звернення, те, що ця скарга не є manifestly ill-founded. От, і оцей новий критерій – значна шкода, ratione valoris. І при тому, що тут він стоїть в самому кінці, власне, так, як вони в мене тут розміщені, це дійсно, це не просто рендом
спочатку ми дивимося на всі критерії раціони, окрім раціони Valoris. Далі йде вичерпання. Якщо вичерпали ефективні засоби захисту, чи вчасно подали заяву, якщо вчасно подали, все вичерпали, чи є звернення обґрунтоване. І якщо воно є обґрунтоване, теоретично тільки після цього ми говоримо про те, чи зазнав заявник значної шкоди. Тому що якщо мова йде про те, що мене оштрафували за неправильну парковку на 50 гривень, навіть якщо це було супер-мега несправедливо, але все-таки погодимося, що ресурси задіяні на вирішення цієї справи значно переважають 50 гривень. Але, звичайно, мова не тільки в грошах, якщо це поширена адміністративна практика. Якщо для заявника там він нещасний бідний пенсіонер, або не будемо стигматизувати пенсіонерів, просто має дуже низькі доходи, і якби це дійсно велика сума, то суд відповідно буде справу розглядати. Але про це слід зазначити в своїй заяві. От, і тут ще буквально пару слів про права, закріплені в конвенції. Якби я просто хочу звернути вашу увагу на те, що коли ми говоримо про порушення певних статей, то статті 2 і 3, які говорять про право на життя і заборону тортур нелюдського, що принижує людську гідність, от я пригадала це слово, нарешті поводження, то це дуже фактичні справи. Якщо ви подивитеся, суд тут виступає майже, він розглядає, от що відбулося, які були дії при розслідуванні. От. І це позитивні, негативні зобов'язання – утримуватися від певних дій і забезпечувати, зокрема, незалежне, наприклад, розслідування. І до розслідування теж певні вимоги. Стаття 5 і 6 конвенції – це процедурні статті, це як організований, зокрема, судовий процес. Тому дуже часто ми отримуємо скарги, де тільки зазначена 6 стаття, але видно, що людина, власне, скаржиться на те рішення, до якого прийшли національні суди. Відповідно, суд він може перекваліфікувати скарги, але слід пам'ятати, що 5 і 6 стаття, вони стосуються процедури того, як відбувається суд, а не що він там навирішував. А от уже 8, 9, 10, 11 статті, тут уже ми, власне, дивимося, що вирішили, наприклад, національні суди. От, і тут ми перше дивимося, чи взагалі це право покривається цими статтями, чи є наявність втручання, чи втручання було законним, чи була переслідувана, яка була мета цього втручання, і нарешті, чи було це втручання пропорційним. Тобто, якщо, особливо враховуючи, що цей вебінар буде, він записується, то тут якби ви можете потім повернутися до цього і консультувати цей слайд. Власне, я вирішила спеціально його для цього тут залишити, для того, щоб цей алгоритм роботи з скаргами на порушення певних статей конвенції, таких, ну, основних, скажімо. Так, тепер, справи проти України. Питань по тому, що я вже казала, якісь пов'язані з цим питання. У мене є питання, по ходу ви згадали, Ольга, але може ви будете трошки пізніше про це розповідати, але в мене питання, власне, про порушення Російської Федерації, тому що зараз ми знаємо, що Росія... Ага. Yeah. Так, тоді я не буду задавати навідних питань, тоді почекаю. Так. Все, поки інших питань не було. Поки ні. Добре. Значить, дуже коротко, справи проти України. Це на остання інформація, яка є, статистика на 30 листопада 2022 року. Це кількість справ на розгляді, зареєстрованих справ, які надійшли, це 10600. І тут увага, з них не пов'язаних з подіями на Сході в Криму в 2014-2021 роках війною 3472. Тобто дві третини справ пов'язані, власне, з подіями, починаючи з 2014 року і до теперішнього дня. От. Причому ми бачимо оці справи,
їх кількість, в принципі, не змінюється. Тобто, не дивлячись, надходять нові справи, ми розглядаємо їх, розглядаємо ті, що вже є, розглядаємо ті, що надходять, але стрибнути вище голови поки не виходить, і кількість от справ на розгляді вже третій рік підряд лишається та сама, це приблизно 3,5 тисячі справ. Це кількість справ на розгляді. Тут теж дуже важливо, якщо ми говоримо про статистику, то є різні цифри, справи, які надійшли, справи, які зареєстровані, справи, які визнані неприйнятними, справи, які досі лишаються на розгляді. Якщо вони на розгляді, це не означає, що вони прийнятні. Вони можуть все рівно бути визнані неприйнятними, але можна казати, що більшість з них є підозра, що там є, якби вони прийнятні і, можливо, є порушення. От. Але, власне, прямо стверджувати це 100% я б не стверджувала. Тепер, значить, в принципі, це кінець того, що я хотіла сказати. Дуже коротко, справи остання, от наша зараз ситуація, та? Це, власне, початок активної фази або відкритий напад в лютому 2022 року. Значить, суд на певний час призупинив взагалі якусь комунікацію назовні, тобто справи продовжували приходити, ми продовжували їх розглядати. От, це було відновлено в вересні 2022 року, але процедура зараз, ми даємо більше часу сторонам, власне, комунікація з сторонами досить ускладнена, зокрема, на сайті суду є про це, що ми нам зараз комунікуємо з заявниками через спеціальну систему ІКОМС, яка раніше існувала для комунікації тільки для справ, які, де проходив обмін з урядом. От, тобто суд намагається максимально продовжити розгляд, наскільки це можливо. Теж, якщо ви подивитеся на рішення, які приймалися минулого року, я б звернула увагу на дві справи, які я вважаю досить важливі. Це Овчаренко та Колос, яка була прийнята зовсім недавно, стосується звільнення суддів Конституційного суду. І справа, яка мене особисто дуже вразила, це справа Яковлєв, по-моєму, проти України про примусове годування. Особливо враховуючи те, що ця справа, там події відбулися в 2018 році. Тобто це взагалі неймовірно, враховуючи, що справа про примусове годування ув'язнено, це справа Невмержицький, одна з перших справ, з перших рішень, поданих проти України. І, власне, оця справа, теж, якщо ви подивитеся, видно, що суд намагається максимально розглянути справи, які давно знаходяться у нього на розгляді. Там були винесені рішення по справі 2008 року, 10-го, 12-го, 14-го, от минулого року, минулорічні рішення. От, це, по-моєму, дві справи 18-го року. Це оце справа про примусове годування і справа про затримання в аеропорту, власне, п'ята стаття, якщо я не помиляюсь. От, зараз не можу сходу пригадати назву, от, але, власне, це ті, які стосувалися відносно недавніх подій, тобто подані 4 роки тому назад. От, і, власне, в цьому теж проблема, що суд от намагається максимально прискоритися, максимально зробити так, щоб розглядати справи, які зараз мають значення. От, але, як би там не було, власне, деякі справи не втрачають актуальності. Наприклад, справа Єрьомінка проти України, при тому, що теж рішення минулого року, справа 2008 року, але стосувалася публікацій в газеті, дуже критичної статті щодо суддів, звинувачення суддів господарських судей в корупції. От, я думаю, що це, на жаль, вічна тема на даний момент, тому якби не настільки вона не актуальна, хоча справа була подана 2000, ще заява в 2008 році, і суд тільки зараз виніс рішення. Що стосується Російської Федерації, Росія вийшла з конвенції, з Ради Європи, відповідно, з конвенції 16 березня 2022 року, причому суд вирішив, що
остаточно Росія перестає бути стороною конвенції з 16 вересня 2022 року. Відповідно, це означає, що якщо національні засоби захисту були вичерпані, повертаємося до критеріїв прийнятності, наприклад, там, я не знаю, 31 серпня, додаємо 4 місяці, тобто навіть після 16 вересня 2022 року все рівно іще заявники можуть подавати заяви. І тут, власне, от, до речі, я до вас, мабуть, повернуся вживу, тому що презентацію я, в принципі, вже закінчила. От, то, до речі, я бачила у вас на сайті, там було написано, що, відповідно, не можна вже подавати. Це публікація 4 травня, спеціально подивилася, от, і це, на жаль, не відповідає дійсності, тому що, по великому рахунку, навіть зараз можна ще подати, тому що можуть бути ситуації, коли заявник отримав запізненням своє остаточне рішення, тому що інакше оці 4 місяці закінчилися 16 січня, тобто 3 дні назад. От. І, відповідно, якби категорично заявляти. Це от мені нагадало сьогодні, це як в машині ви їдете, і спочатку у вас просто загорівся значок, закінчився бензин, потім машина починає пищати, а потім вона остаточно зупинилась. Ну от навіть вона остаточно зупинилась 16 січня, от зараз, 23-го року, все рівно, якби її там можна ще поштовхати, от, тобто, якби категорично казати, що не можна звертатися, ні, але зараз уже, мабуть, це реально поодинокі випадки, коли ще така справа може бути прийнятна, ну, якби так, може бути прийнятна з точки зору дотримання строків. Дякую, Ольга, за цей коментар. Тут є запитання по Російській Федерації, знову ж таки, щодо виконання рішень. Чи вихід Російської Федерації з Ради Європи буде якимось чином впливати на виконання рішень проти Російської Федерації в майбутньому? Ну, з юридичної точки зору воно повинно бути виконаним навіть зараз, тому що якби це стосується іще того часу, коли Росія була повноцінним учасником і брала на себе ці зобов'язання. От, інша справа, як буде відбуватися, розвиватися ситуація на практиці, ну, тут якби ми не знаємо. Але чисто формально, це ж ми говоримо про рішення, власне, коли Росія брала на себе це зобов'язання, то чисто теоретично вона повинна його виконати. Ще запитання щодо, так, важно, щоб заявитель був жертвою. Вред должен бути прямо причиненний заявителю? Ні, не обов'язково, може бути опосередкована шкода, ну це вже, да, це такі вже деталі, що таке жертва, непряма жертва, от, ну тут якби з приводу жодної речі, про яку я сказала, не можна говорити категорично. Тому що завжди є, а в цій справі отакі обставини, і це от, мабуть, головне, що варто запам'ятати про суд, що він розглядає справи дійсно case-by-case basis. Це дійсно прецедентна практика. І якщо в цій справі, наприклад, було так, потім з'являється якийсь момент, якась деталь, яка дуже сильно змінює ситуацію, і ми вже говоримо про те, що а, ну, тут така ситуація, тут, значить, от ця заява прийнятна, бо навпаки не прийнятна. От, тому не варто бути категоричним от з приводу жодної з речей, про які я сказала, бо інакше це не розмова не на годину, а дійсно, можливо, на тиждень. Які посилання, ага, які посилання можна подивитися по ЄСПЛ на запитання щодо жертви і прямої шкоди? Є, я дуже вам раджу, на сайті суду є admissibility criteria textbook. Він, мабуть, тільки англійською, я так підозрюю, але там дуже-дуже хороший посібник, от, і багато дуже інформації, от, власне, давайте зараз, ну, можливо, давайте я попробую зараз подивитися тут у себе, щоб я не казала дурниць, і як він точно називається, і як
Так, от, а ви, якщо є ще якісь питання, то задавайте. Так, ще є запитання, але я зараз спробую, можливо, поширити екран, тому що я знайшла, здається, документ, який може... ось, так. Це Practical Guide. Ось цей документ, так, щодо адмісабіліті. Бачу, що він на англійською. Так, це він. От, власне, я його намагалася знайти. Я дуже його рекомендую. От. Бачу, що він так, його апдейтає. Єдине, що він англійською, але там є посилання на практику суду. Дякую дуже, Наталі, але це, власне, те, що я шукала там. Супер, я якраз відправила всім посилання на цей practical guide для того, щоб ви ознайомились, кого цікавить, власне, пряма непряма шкода і критерії прийнятності в загальному. Таке питання щодо, ще одне, щодо тривалості загального процесу розгляду справи в Європейському суді з прав людини. Ви трошки цього питання торкалися, так, в тому плані, що процес є тривалий. Що судом вживається, які, можливо, ще є методи для того, щоб пришвидшити розгляд певних справ, певних категорій справ? Тобто, які є... загальна тривалість зараз так, з того, що ми розуміємо, ну, залежить від case-by-case basis, так, від справ, але в середньому від 5 років, можна так, чи є якась статистика? Я б не казала від 5 років, ні. Точніше, якщо справа неприйнятна, то це питання місяців, якщо відверто неприйнятна, да? Але різні бувають ситуації. Звичайно, ми не намагаємося не тримати справи, якби, що потім, я ж кажу, пройде 5 років, і заявник отримає, ой, а ви запізнилися з вашою заявою. Але якщо це дійсно якесь питання, от, не відповідь на яке не настільки пряма, що як ми рахуємо цей строк на звернення, то це може і зайняти певний час, поки суд, власне, визначиться з цим критерієм, чи було його дотримано чи ні. От, але окрім того, що от процедура, якби, власне, в справах, де мова йде про порушення, я б говорила, що це від року до, ну, далі, от, на жаль, це, звичайно, сором жахливо, але 2008 рік, рішення 22-го року. Але, ну, якби, теж все залежить від ситуації, у нас штат нас, він теж досить обмежений. От, наприклад, ну, українських юристів у нас десь приблизно 20. От, але як ми бачимо по цифрах, якби, тобто ми можемо справитися з ситуацією, тобто, щоб нас не затопило, але зменшити кількість води поки що не виходить. Ну, це не вода, не будемо порівнювати справи прямо з водою, але десь приблизно так. Тобто ми вичерпуємо, але якби голова над водою, але все інше ні. Є останнє, я скажу, що ми намагаємося максимально задіяти якісь технології, те, що які у нас є внутрішні наші модулі, системи, тобто тут майже немає паперообігу. От, окрім того, що ми вимагаємо справу на папері, а далі якби вся робота в електронному вигляді, тобто суд реально робить спроби для того, щоб зменшити час розгляду справ. Зважаючи на час, напевно, візьмемо два останні такі короткі питання. Перше, в яких випадках суд виявляє процесуальну активність при розгляді справ? Чи бувають випадки, коли суд самостійно формулює вимоги заявника з огляду на зміст відповідного порушення? Так. Це було, це називалося ex officio, the complaints raised ex officio. І наскільки мені відомо, суд максимально відходить від цієї практики. Але не виключно, що це судді. Судді захочуть і зроблять, тобто, ну... Тобто загальна тенденція така, щоб не піднімати скарги ex officio. Тобто ми бачимо, що є порушення, але заявник на це не скаржиться. Тому що, зокрема, навіть з моєї особистої практики є такі випадки, коли заявники потім пишуть, а що це ви тут написали, я на це не скаржусь. Якби. От. Тому суд може це зробити, от, але практично, скажімо так, суд може це зробити.
Тут питання я не дуже розумію, Ірина, можливо, ви трошки це, якщо я mentioned about optional protocols refer to European Convention or Universal Declaration as a whole. Ні, забудьте про універсальну декларацію. Це те, що я сказала на початку. Варто розуміти, це тільки Європейська конвенція з прав людини. Суд написано в ній, що для дотримання, для нагляду за дотриманням конвенції створюється суд. Забули про всі інші існуючі інструменти, конвенції. Якби ми говоримо регіональний інструмент, Європейська конвенція, суд створений, це 19 стаття конвенції. І протоколи до неї, тобто знову-таки заходити на сайт, дивитися офіційні тексти. Зараз от реально дуже велика кількість інформації, ну ось з цього приводу досить детальної. Таке про штат, практично вже заключне, можна сказати, питання від мене. Ви кажете, 20 юристів, Ольга працює зараз над в українській секції фактично суду, так? А яким чином юристи обираються до суду? Який шлях? Взагалі, можливо, комусь із наших учасників буде цікаво. Адміністративно суд є частиною Ради Європи, тому, відповідно, це треба дивитися на сайті Ради Європи, там є розділ вакансії і дивитися, чи є конкурси на посади. У нас є програма «Молоді юристи», це, власне, програма на посаду на 4 роки, це називається «Assistant Lawyers», і, відповідно, є юристи штатні, які працюють уже, якби, над, ну, я б не сказала, що «Assistant Lawyers» працюють над простими справами, а інші юристи над складними, от, там, але у кожного є свої обов'язки, ну, от, але просто існує така можливість приїхати, це контракт 4 роки, програма називається Assistant Lawyers, і є, власне, от посади вже юриста, ну, от, тобто моя, зокрема, от, але це все дивитися на сайті Ради Європи, вимога, освіта закінчена, наявність, як це, мастера, правильно? От в Україні і або за кордоном, але хоча б 4 роки тоді в Україні і далі мастер за кордоном. Знання дуже добре одної з мов англійська-французька на рівні С1. Я сподіваюся, люди розуміють, про що я говорю. От вимоги знання, європейські стандарти, якби С2 – це native speaker, С1 – це дуже добре знання іноземної мови, і друга мова, відповідно, хоча б якісь початкові рівень розуміння, тому що, відповідно, це і спілкування з колегами, і практика суду, от, це знання другої мови. От. Супер. Я, зважаючи на час, дивлюся. Я підозрювала, що це так, тут можна говорити дуже довго, і я дуже перепрошую, в мене, на жаль, лікар через 15 хвилин. Тому дуже я маю дуже сильно бігти. Та... Насправді, ми дуже багато, я думаю, інформації включили і охопили, і дуже ефективно, я б сказала. Кілька лінків щодо вакансій і Assistant Lawyers програми є у вебінарі у чаті. Ви можете подивитися або вже в вебінарі в записі поглянути. Я б хотіла на заключення сказати всім дуже дякую за час. Ми дуже сподіваємось, що це було корисно. І, Ольго, дуже дякую вам за ваш час, тому що завжди практична точка зору і практичні коментарі для нас важливі і для молодих юристів надзвичайно важливі. Було приємно і дуже корисно вас почути сьогодні. Відпускаємо вас і стежте, будь ласка, за нашими вебінарами на майбутнє. Ми будемо говорити про інші цікаві міжнародні суди та трибунали в лютому та березні, тому слідкуйте за анонсами. Дуже дякую вам, мені теж було дуже приємно. Дякую. Дякую. Всім успіхів.